Христос страждає, славімо Його. Всіх щиро вітаємо, запрошуємо до спільної молитви. Будемо молитися псалми. Розпочинаємо сьогодні перший день, катизма перша, псалом перший. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Молимося ці псалми на всіх ваших наміреннях, які ви будете писати тут в коментарях. Особливо молимося за мир в Україні і в цілому світі, за мир в наших серцях, наших домівках, наших сім'ях. Блажен муж, що за радою безбожних не ходить і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законні замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так, безбожники, не так. Вони не мов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не встояться, ані грішники на праведників в зборах. Бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине. Псалом 2. Чого метушаться народи, і люди задумують марне? Встають царі землі, князі змовляються разом на Господа і на помазаника його. Порвімо їхні кайдани, скиньмо з себе його, їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється. Господь із них глузує. Тоді-то до них говорить у своїм гніві, в обуренні своїм їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю, оповіщу волю Господню. Господь сказав до мене: «Син мій єси ти, я сьогодні породив тебе. Просив мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі в посілість. Ти розтрощиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря розіб'єш їх. Служіть Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Прийміть повчання, щоб не прогнівився Господь, щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, коли зненацька запалає гнів його. Блажені всі, що на нього надіються». Псалом 3. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть: немає його, йому спасіння в Бозі. Але ти, Господи, щит мій навколо мене, ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Воскресне, Господи, спаси мене, мій Боже. Пощелепа вдарив ти всіх ворогів моїх, розтрощив зуби злих. О Господа, спасіння, і на твій народ благословення твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 4. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною і вислухай мою молитву. О сини людські, докіль будете твердосерді? Чого любите пусте і шукаєте неправди? Знайте, Господь предивне своєму святому робить. Господь почує мене, коли я візву до нього. Тремтіть і не грішіть. Роздумуйте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі і на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага? Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина й хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо ти єдиний, Господи, даєш мені безпечно жити. Псалом 5. Вислухай, Господи, слова мої, зглянься на моє благання, вислухай голос моління мого, царю мій і Боже мій, бо до тебе я молюся. Господи, у досвіда ти голос мій почуєш,
Одосвіта, буду молитися до тебе і тебе виглядати, бо ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в тебе, нечестивий не встоїться перед очима в тебе. Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть. Господеві, осоружні, кровожерні і лукаві, я ж з превеликої милости Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою, ради моїх ворогів, вирівняй Твою путь передо мною. Бо в їхніх устах немає правди, серце в них – пропасть, огортання їхня – гріб відкритий, обласний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожни їх, бо ворохоплять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, повік радітимуть, і Ти оселишся між ними. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословиш праведника, і ласку його оточуєш немов щитом. Псалом 6. Не суди мене, Господи, у Твоєму гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні. Помилуй мене, Господи, бо охляв я, зціли мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надміру. Ти ж, Господи, докіль? Зглянься, Господи, вирятуй мою душу, спаси мене ради милости Твоєї. Бо ж по смерті хто тебе згадає в Шеолі, хто тебе восхвалить? Знемігся від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами умиваю мою постіль. З журби в очах мені темніє, постарівся я через усіх моїх супостатів. Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого. Почув Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву. Усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий, і засоромлені вони назад повернуться швидко. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 7. Господи, Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене від усіх гонителів моїх. Рятуй мене, щоб не вхопив хтось із них, мов лев, душу мою, щоб не роздер так, що нікому було б порятувати. Господи, Боже мій, якщо в моїх руках є якась кривда, якщо я відплатив злом тому, що мені добро діяв, або обдер противника мого ні за що, то нехай ворог гонить мою душу і наздожене. Нехай життя моє затопче в землю і славу мою нехай кине в порох. Встань, Господи, у Твоєму гніві підведися в обуренні проти моїх супостатів і стань задля мене на суді, що сам єси призначив. Збір народів Тебе оточить, Ти ж воссядь над ними високо. Господь судить народи. Суди мене, о Господи, по моїй правді і за невинністю моєю, що в мені. Нехай зникне злоба нечестивих, праведника ж Ти підтримай. Ти, що вивідуєш серця й утроби, Боже справедливий, щит мій у Бозі, що спасає правих серцем. Бог суддя справедливий і могутній, і довготерпеливий, не палай він гнівом щодня, як не навернуться, нагострить меча свого, напне свого лука й візьме на приціл, і смертоносною буде його зброя, стріли його вогненими стануть. Ось грішник зачав несправедливість, злом затяжів і сплодив лукавство. Викупав яму, він її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я. Я ж славитиму Господа за його справедливість, буду співати імені Господа Всевишнього. Псалом 8. Господи Боже мій, яке придивне ім'я Твоє, по всій землі слава Твоя вище небес. Коли на небе з уст дітей і немовлят учинив ісе хвалу супроти твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну діло рук твоїх
на місяць і на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або син чоловічий, що про нього дбаєш? Мало чим умалив єси його під ангелів, славою й честю вінчав його, поставив його володарем над ділом рук твоїх, усе підкурив йому під ноги, вівцю і усю скотину та ще й дикого звіря, птицю, небесну і рибу в морі і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Алелуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і слава, і сила Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Я блудний, у беззаконнях зачатий, не маю сміливості поглянути на височінь небесну, але, уповаючи на Твоє чоловіколюбі, я взиваю до Тебе. Боже, очисти і спаси мене. Якщо праведник ледве спасається, то де опинюся я, грішний, що не зношу денної тяготи і спеки? Але молю Тебе, Боже, прирівняй мене до наємників 11-ї години і спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, відкрий мені батьківські обійми, спаси, бо я блудно прожив життя моє, але, надіючись на невичерпне багатство щедрот Твоїх, смирено кличу до Тебе. Не погорди нині зледеним серцем моїм, бо до Тебе, Господи, взиваю. Згрішив я, Отче, проти Тебе і перед Тобою, спаси мене. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Діво, надія християн, безнастанно молися з небесними силами до Бога, що Його Тебе незбагненно породила, щоб Він дав нам прощення гріхів і поправу життя, та щоб ми з вірою і любов'ю завжди Тебе величали. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Вседержителю неосяжний, Боже, начало світу, незбагнена сила, Отче, і по стасного слова, і подателю єдиносильного Твого Духа, Ти з безмежної своєї милости та невимовної благости не відкинув людини, покритої темрявою гріха, але через закон і пророків просвічував її світлом Твоєї божественної науки. Наостанок же послав Ти нам єдинородного Твого Сина, через якого провів нас до світла Богопізнання.
Нехай же вуха твої завжди чують голос молінь наших. І дай нам, Боже, чутливим і тверезим серцем пройти всю ніч цього життя у сподіванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога, судів всіх, щоб не в лінощах, а ревно сповняючи заповіді Твої, зустріли ми Його та війшли в Царство Твоє, де безнастанно лунає веселий спів, де невимовна радість тих, що бачать красу лиця Твого. Бо Ти благий і чоловіколюбний, Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всім щиро дякуємо за спільну молитву, за спільне моління псалмів. Запрошуємо вас завтра на другу катизму. Всім гарного благословеного вечора. Христос рождає, славімо Його.